Форум представників малого та середнього бізнесу області до Дня підприємця організували у Дніпрі. Відбувся захід за підтримки першого заступника голови Дніпропетровської облради Геннадія Гуфмана. Органи влади з одного боку і підприємці Дніпропетровщини з іншого обговорили питання, пов'язані з проблемами та шляхами розвитку малого та середнього бізнесу. На честь свята відбулося нагородження. На першому форумі представників малого та середнього бізнесу Дніпропетровщини зібралося майже 400 учасників. Це підприємці з усіх міст і районів регіону, представники місцевого самоврядування. Наша сьогоднішня зустріч – це не тільки привід привітати один одного зі святом, а й можливість зробити ще один крок до взаємопорозуміння. Українські фізособи-підприємці в 2020 році заплатили 27,6 мільярдів гривень податків до державного бюджету. Забезпечили роботою мільйони українців. Це означає, що малий і середній бізнес виявився сильнішим, боровся з викровою, продемонстрував соціальну відповідальність і виконав свої зобов'язання перед державою. Тепер черга держави. Головна місія форуму, зазначають організатори, налагодити діалог між підприємцями Дніпропетровщини та владою. На захід запросили і представників новомосковського бізнесу. Ми вдячні заступнику голови Дніпропетровської обласної ради Геннадію Гуфману за те, що організували такий форум, що запросили нас, запросили представників бізнесу. Я радий, тому що взагалі є такий діалог, тому що він сприяє розвитку і місцевих громад, і, я вважаю, йде на користь всьому бізнесу. Бізнес, зазначають в облраді, функціонує не лише для досягнення своїх фінансових цілей. Він і для допомоги суспільству. А успішні підприємництва – це процвітання місцевих громад. Нас запросили голів територіальних громад, що ми, можливо, тут знайдемо для себе партнерів для розвитку наших територій. Хочеться, щоб наша громада процвітала завдяки підтримці підприємців. На форумі говорили про те, що гальмує розвиток малого та середнього бізнесу, про шляхи залучення інвестицій, податки та земельні питання. А до Дня підприємця Геннадій Гуфман вручив бізнесменам Дніпропетровщини грамоти і відзнаки обласної ради. Цьогорічний форум заклав підвалини до співпраці. У майбутньому подібні заходи планують проводити неодноразово. Станом на 2020 рік на Дніпропетровщині зареєстровано майже 30 тисяч підприємств малого бізнесу та 1435 середнього. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».